кровы карие очи, темнее кничка, яснее день. Карие очи, очи девочи. Ж ви навчились зводить людей. Карі очі, очі дівочі, де ж ви навчились зводить вас і немає, а ви, мов, тута, світите в душу, як дві зорі. Чи вас отрута, чи може справді ви знахарі? Чорні брови, стрічки шовкові, все б тільки вами я любовавсь. Карії очі, очі дівочі. Це б тільки я дивився б на вас. Брови карії очі, страшно дивитись під час на вас. Не будеш спати ні в день, ні вночі. Все будеш думать, очі, про вас.